вкладував, то теж вживаю ті інтернетовські закладки. Одної закладки на скільки вам вистачає? Я знаю, тобі залежно скільки. На тиждень. Угу. Яка вартість однієї закладки? Залежно, яка кількість. Ну, наприклад, середня там доза. 500 гривень. 500 гривень, так, на тиждень? Примірно. Гроші де берете? Заробляю. Та яким способом? Працюю. Ким, де? Неофіційно підпрацьовую. То на будові дещо підвернеться. На жителів даної квартири постійно поступали скарги від сусідів через постійне перебування у вказаній квартирі посторонніх осіб у стані наркотичного сп'яніння, постійного шуму. На зауваження дані особи не реагували, а навпаки залякували їх собакою бійцівської породи. Придбавши одурманюючі речовини, споживачі наркотиків вживали їх в цій же ж квартирі.